Скільки коштує костюм Дарта Вейдера? Як безпілотники допомагатимуть лагодити житлові будинки? Та чи зможуть у Камбоджі відновити популяцію королівських черепах? Про це та інше у нашому огляді. Мозамбік потерпає від негоди. Країну накрив потужний циклон Кеннет. Дощі призвели до паводків у кількох населених пунктах. Вода зруйнувала вже понад 1000 житлових будинків. Без даху над головою близько 5000 родин. Усіх евакуювали із зони стихійного лиха. Тепер вони перебувають у тимчасових таборах. Загинуло щонайменше 5 людей. Ще кілька десятків постраждали. Місяць тому у Мозамбіку лютував буревій Ідай. Тоді його жертвами стали більше як 6 сотень людей. Філадельфія в США також потерпає від негоди. Вітер рухався зі швидкістю 110 кілометрів за годину і позривав дахи з житлових будинків. Деякі дерева попадали на лінії електропередач. Метеослужба Сполучених Штатів уже попередила про ймовірність торнадо. Рятувальники та комунальні служби прибирають дерева з доріг і лагодять електромережі. Про постраждалих інформації ще немає. На Кіпрі затримали першого в історії країни серійного вбивцю. 35-річний військовослужбовець Нацгвардії Кіпру вчинив 7 убивств. Потенційних жертв чоловік шукав на сайті знайомств. Усі – жінки різного віку, переважно іноземки. Поліцейські взяли чоловіка під варту. Він підтвердив свою причетність до 7 вбивств і вказав місця, де поховав свої жертви. Незабаром військовослужбовець постане перед судом. Йому обиратимуть запобіжний захід.